Прогноз погоди на 31 липня – неділю. Схід сонця о 5 годині 27 хвилин, захід – о 20 годині 26 хвилин. Місяць у Близнюках та Раці, іде 27-ма місячна доба. За народним календарем 31 липня вшановується пам'ять Івана Багатостраждального. У давнину в цей час топили бані, парили віники з трав і квітів, щоб змити себе втому після жнив. У народі говорили – хоча в липні й душно, й спекотно, але прощатись з ним шкода. За народною прикметою, якщо липень був спекотний, зима буде морозною. А ось якою буде погода 31 липня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру у Миколаєві та області, на нас чекає ясна погода, без опадів. Вітер північно-західний 2,4 метри за секунду. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 56%. В Миколаєві нічна температура досягне 24 градусів вище нуля, а в день підвищиться до 30 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 23 до 25 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 30-32 градуси тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!